Справжнє волосся, шкіряне взуття та одяг із шовку. Таких ляльок уже понад 8 років створює киянка Світлана Чекальова. Кожне творіння має власний паспорт, ім'я та характер. Ляльок майстриня виготовляє для виставок, кіно, а іноді навіть створює портрети друзів. Як це виглядає, бачила Іванна Ілліна. Это моя подружка, это ее портретное сходство, и подарена была она ей на 50-летие. Она любит вино, любит курить, ну давайте уже будем, но она все равно хочет быть ангелом. Про створення власної ляльки Світлана мріяла змалку. Вже тоді цікавилася, як все влаштовано. Я помню, что в детстве я все это, как любая девочка, любила шить куклам одежду. Мне, кстати, тогда уже было интересно, что внутри куколки, почему у нее двигаются руки, почему у нее вот так вот, а не вот так вот голова посажена на тело, вот что там внутри тела. Раніше киянка працювала у сфері ландшафтного дизайну, шила речі зі шкіри та накладала грим акторам. А згодом вирішила об'єднати свої навички та таки втілити дитячу мрію. Ідеї для героїв майстриня запозичує із книг та фільмів. Каже, вони приходять до неї у снах. Мы задумываем образ, мы делаем эскиз. Вот, примерно такого же размера, как мы хотим видеть эту куклу. Мы начинаем делать каркас. Если она сидит, то мы сразу же делаем так, чтобы каркас был у нее сидячий. Какой поворот головы? Отдельно лепится голова, лицо. Вот, и все это, когда собирается, на последнем этапе роспись, поклейка волос и одежда. На виготовлення однієї ляльки майстрині потрібно понад 2 тижні, адже одяг, взуття та каркас вона створює власноруч. Ляльок Світлана вважає своїми друзями та дає їм імена. Я вже представляю собі, яка ця кукла буде. Іноді вона починає диктувати, капризничати. От я не хочу цей наряд, от я не хочу цей цвіт глаз. Ну, всяке буває. Ну, ми так общаємося. Свої творіння Світлана демонструє на виставках, отримує нагороди, а ще вони стають героями фільмів. Так, нині майстриня працює над виготовленням серії ляльок для українського кіно. А незабаром, говорить, хоче подарувати кілька у закордонні музеї. Іванна Ілліна, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер.